Тривожні новини від президента Зеленського. Із контрнаступом доведеться зачекати. Між тим, у Пентагоні переконані, що росіяни будуть здивовані майбутнім наступом. Деталі, як завжди, за мить. Мене звати Юрій Бібік. Україні потрібно більше часу для початку контрнаступу проти російських загарбників. Адже військові все ще потребують обіцяної допомоги від союзників. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю суспільним мовникам, які є членами Eurovision News. Він зазначив, що українські військові можуть йти вперед та бути успішними з тим, що мають вже зараз. Але є але. Далі цитата. Але ми втратили б багато людей. Я вважаю, що це неприйнятно. Тож нам потрібно почекати. Нам ще потрібно трохи часу. Кінець цитати Володимира Олександровича. Зеленський описав бойові бригади, деякі з яких були навчені країнами НАТО, як готові, але сказав, що армія все ще потребує деяких речей, включаючи бронетехніку, яка надходить партіями. Водночас президент висловив упевненість, що українські військові можуть наступати, попередивши про ризики замороженого конфлікту, на який, за його словами, розраховує Росія. Зробив глава держави ще одну важливу заяву. Він наголосив, що неможливо із впевненістю сказати, чи зможе Україна повністю відновити свій суверенітет після майбутнього контрнаступу. Адже війна, яку розпочала Росія, триває. При цьому Зеленський думає, що Україна досягне відповідного результату. Це була також цитата. Тим часом на Росії свої версії. Оточільник вагнерівців Пригожин не повірив Володимиру Зеленському щодо того, що контрнаступ відкладений. Путінський кухар заявив, що український лідер лукавіт, а ЗСУ нібито вже почали контратакувати. Ну і для розуміння, чи варто вірити заявам любителя кувалд? То він ще не сказав, що після Бахмуту ЗСУ будуть наступати на Брянську і Білгородську області, друзі. Давайте зацитуємо. Владимир Александрович Зеленский лукавит. Контрнаступление идет полным ходом. Подразделения ВСУ заходят во фланги успешно. Для ВСУ важно проломить бахмутское направление. Если это получится, следующими направлениями будут Брянская и Белгородская. Конец цитаты. А от у Сполучених Штатах вже анонсують. Кажуть, росіяни будуть здивовані майбутнім наступом Збройних сил України. Про це, зокрема, заявив речник Об'єднаного комітету начальників штабів США Дейв Батлер в інтерв'ю РБК «Україна». Сказав наступне. І я думаю, що росіяни будуть здивовані, коли українці пустять у хід те, над чим вони працювали останні кілька місяців. Кінець цитати. Він зазначив, що погоджується з тим, що світ постійно недооцінював Україну і занижував її можливості. Проте сили оборони доводили протилежне неодноразово. При цьому Батлер наголосив, що у внутрішніх дискусіях із головним американським генералом Марком Міллі у США ніколи не говорили, що якщо Україна чогось не досягне у наступі, то їй доведеться сісти за стіл переговорів. Між тим, у НАТО закликають не недооцінювати Росію. За словами генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга, ЗСУ хоч і пройшли навчання і отримали техніку і обладнання відповідне, але й окупанти змогли облаштувати значні оборонні рубежі. Процитуємо знову. Лінія фронту була статично довгий час. Російські сили змогли створити значні оборонні рубежі для відбиття запланованого контрнаступу ЗСУ. Що ж, чим ближче до контрнаступу, тим більше тривожних новин. Але ми, незважаючи ні на що, друзі, віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Ви на Фабриці новин, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк цьому відео. Побачимось.